поділитися з глядачами своїм болем. У трьох містах Прикарпаття покажуть виставу документального театру «Коми». Постановка повністю складається з реальних подій, які переживають звичайні люди. Своїми історіями з глядачами ділитимуться жінки з різних куточків України. Серед них переселенка з Херсона Тетяна. У виставі вона зіграє дві сцени – про мирне щасливе життя до війни та перебування в п'ятимісячній окупації поруч із ворогами. Не хотілося кидати дім. Тому що не хотілося їхати в невідомість. І нам постійно казали, що трошки і наші прийдуть, що трошки і наші прийдуть. І що цікаво, що в Херсоні було сприйняття таке, коли вибухи, люди раділи, тому що не розуміли, що події підходять до нас. Тобто є шанси, що нас почнуть зараз звільняти. Тобто навпаки, кругом люди того жахаються, а ми раділи, тому що ми розуміли, що щось відбувається, що у нас є шанс на звільнення. Грають у виставі 15 жінок. У кожної з них свій життєвий досвід з усіма невдачами та успіхами. І така театральна терапія, переконані, допомагає заліковувати рани та вийти із пригніченого стану. Я тут взагалі була одна, і коли я потрапила в цей театр, я отримала дуже багато емоцій, які мені допомогли вийти з того стану, який пригнічений стан в мене був. Звичайно, ми і сміємося, ми і плачемо, ми один одного підтримуємо, ми розуміємо, кому, як, в яку хвилину важко. Тому, знаєте, ми такі як сестри-сестри. Презентуватимуть виставу у Калуші, Івано-Франківську та Коломиї 4, 5 та 6 листопада. Після кожного показу відбуватимуться обговорення. На них глядачі та актори зможуть поділитися своїми думками, історіями та почуттями. Це, кажуть організатори, допомагає людям зблизитися, краще зрозуміти горе один одного і разом пережити його. Це така змога бути ближчими одне до одного, почути, побачити досвід інших, так, і громаді Івано-Франківська, так, і тих, хто переїхав сюди, але, наприклад, не мав чи не хоче брати участі в таких проєктах, почути інших, що вони не самі, що вони мають такі самі проблеми і, можливо, якось підтримати чи допомогти. Роботу над виставою учасниці почали ще у вересні. За цей час вони відвідали тренінги із сучасного театру, інтерв'ю та майстер-класи з акторської майстерності. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.